Температурні показники на вулиці низькі, значить подати тепло до 15 жовтня. З цією вимогою прем'єр-міністр України Володимир Гройсман звернувся до обласних керівників під час селекторної наради по підготовці до опалювального сезону. Ми бачимо сьогодні погіршення погодних умов. Це означає, що не треба чекати. Сьогодні відповідальність кожного голови обласної адміністрації, міста, селища. Завдання розпочати опалювальний сезон відповідно до показників температури, температурних режимів. Загалом станом на 13 жовтня рівень підключення до тепломереж по Україні складає 55%. На Чернігівщині цей показник сягає понад 70%. Область завершена підготовку до опалювального осінньо-зимового періоду. Станом на 13 жовтня 71% підключено котелень, 76% підключено будинків. Місто Чернігів 100% запущене по теплу. А область? Область запускаємо, да, відповідно до розпоряджень. Ну, скажімо так, міський голова, там, скажімо, Ладана, да, він прийняв з 17-го. Тобто вони південні, температурний режим дозволяє, тому вони розпочнемо опалювальний період з 17-го. В основному 12-13 жовтня. З теплом чи без? Невирішеним це питання залишається по двох містах області – Ніжину та Прилуках. Директор ТОВ «Ніжин тепломережі» Валерій Зімін констатує, технічних проблем немає. Комплекс готовий до натискання кнопки «Пуск» та початку опалювального періоду. Та зробити це заважають фінансово-економічні перепони. За останні 6 років у підприємства накопичилась чимала кредиторська заборгованість за газ. Через це, згідно нового законодавства про ринок газу в Україні, у теплопостачальника є певні проблеми з отриманням лімітів на забір газу. Вимоги законодавства, що повинні або бути відсутні борги, а вони є. Рівень боргів у нас 28 мільйонів. От, щоб їх погасити, треба великі оці кошти. І ресурсу такого наявно немає. Щоб отримати ліміти, треба мати рівень проплати на рівні 90%, не менше, у нас 85%. Ускладнює фінансове становище Ніжинського теплопостачальника і неповернута йому урядом різниця у тарифах. 12 мільйонів для населення і ще плюс 12 для бюджетних установ. Тому формально борг він за нами за спожитий газ, але ж нам не компенсована різниця в тарифах. Тому цей борг не оплачений і формально постачальник газу, а це НАК «Нафтогаз України», нам справедливо від нас вимагають або гроші, або графік реструктуризації заборгованості. Графік реструктуризації заборгованості – це погашення 28 мільйонів за 4 роки, а це по 600 тисяч щомісячно. Такого ресурсу у нас немає. Аби у Ніжині та Прилуках таки було тепло, керівництво Чернігівської області повторно звертатиметься до НАК «Нафтогаз України» з питанням про виділення лімітів на споживання теплопостачальниками газу. Загалом на завершення підключення житлового фонду до теплопостачання місцевій владі Гройсман дав 5 днів. Прем'єр підкреслив, урядом вжито усіх необхідних заходів, аби кожне теплоенерго було забезпечено усім необхідним для початку опалювального сезону. Уряд прийняв ряд рішень, які дозволять вирішити проблеми, які накопичились роками в комунальній теплоенергетиці. Це відповідні зміни до 20-217 постанови. І також «Нафтогаз» зобов'язано забезпечити вас поставками газу, контрактами, лімітами. Все те, що необхідно. Тому відповідальність сьогодні на місцях. Тарифи на теплоенергію дуже високі, тож прем'єр зобов'язав владу на місцях максимально залучати людей до отримання субсидій. Наразі ними користуються 5,5 мільйонів громадян України. Це в 2 рази більше порівняно з минулим роком. За прогнозами Мінсоцполітики, в розпал опалювального сезону кількість отримувачів субсидій збільшиться до 8,5-9 мільйонів. Прем'єр закликав усіх економно споживати теплоресурси та електроенергію. І якщо ви отримуєте субсидію, навмисно не випускати тепло у квартирки. Тому я би просив, щоб на місцях теж пояснили людям, що треба зараз берегти тепло, і чим більше збережемо тепла, тим більше вирогідність того, що ми зможемо зробити певні компенсації кожній родині, яка заощаджує.